Привіт! Давай я тобі сьогодні коротко розкажу про дещо цікаве і незвичайне, тобто про фрактали. Фрактал – це множина певних об'єктів, яка має властивість самоподібності, тобто ціле має таку саму або дуже схожу форму з однією або декількома частинами, з яких вона утворена. Що мається на увазі? Давайте розглянемо на прикладі сніжинки Коха. Сніжинка Коха є межою нескінченної конструкції, що починається з трикутника та доповнюється рекурсивною заміною кожного сегменту набором із 4 сегментів, які утворюють трикутний виступ. Щоразу, коли додаються нові трикутники при ітерації, периметр фігури зростає на третину і тому прямує до нескінченності. Звісно, в тому випадку, коли кількість ітерацій прямує до нескінченності. Таким чином, довжина межі сніжинки Коха є нескінченною, а її площа – скінченною. Ну, але крім сніжинки Коха є дуже багато прикладів фракталів, такі як крила Пеано, губка Менгера, трикутник Серпінського, множина Кантора та багато інших. Фрактали можуть бути трьохвимірними та двохвимірними, тому навіть існує фрактальна геометрія. Проте інтенсивного розвитку така наука набула із розвитком комп'ютерних технологій, адже формування та відображення фракталів після багатократної ітерації потребує дуже багато математичних розрахунків. Колись такими розрахунками могли займатися тільки суперкомп'ютери, які займали цілі поверхи в наукових установах. А зараз їх можна реалізувати на середньостатистичному стаціонарному комп'ютері чи ноутбуці. Проте зараз у вас може з'явитися питання, до чого ж тут матеріалознавство? Насправді фрактали дуже часто зустрічаються навколо нас. У живій природі прикладами фракталів є морські зірки, квіти рослин, броколі, капуста, крона дерев, листя папороті. В неживій природі це берегові лінії, гірські хребти, хмари, блискавки, сніжинки, сталактити та багато іншого. Найпростішим прикладом різноманіття монокристалів, які багато разів всі бачили, є сніжинка. Проте на сніжинках матеріалознавство не закінчується. За тими законами відбувається кристалізація металів із розплаву, різ деяких фаз твердих розчинах та багато іншого. Якщо навчитись контролювати це природні явище, то можна вирощувати невеликі монокристали певного матеріалу із структурою, яка не притаманна цьому матеріалу, а буде наслідуватись від підкладки. Нова структура, нові властивості. Саме за такою технологією отримують деякі функціональні тонкі плівки в сучасних приладах наноелектроніки, таких як мікропроцесор в комп'ютері чи жорсткий диск. Після проходження деяких дисциплін в межах освітньої програми інженерія та комп'ютерне моделювання матеріалознавстві спеціальності 132 матеріалознавство, наші студенти зацікавилися цією областю науки та за підтримки викладача розробили програму, яка дозволяє моделювати 2D-фрактали. Змінюючи всього 2 коефіцієнти, ви зможете отримати нескінченну кількість варіантів вигляду фракталів. Насправді це не складно. Ви можете піти за посиланням під відео, скачати дану програму та, змінюючи тільки 2 параметри, змоделювати свій власний фрактал, або підібрати параметри та змоделювати фрактал сніжинку, або просто натиснути новий варіант та старт і побачити самостійно згенеровані фрактали програмою. Ось і все на сьогодні. Звісно, більш детальніше про фрактали та їх застосування ви можете знайти в інтернет-просторах або вступивши до КПІ імені Ігоря Сікорського на освітню програму «Інженіринг та комп'ютерне моделювання в матеріалознавстві» спеціальності матеріалознавства та дізнатись значно більше цікавого, ніж фрактали. До зустрічі в нових відео, бережіть себе, слава Україні!